Європейський Союз перегляне міграційну угоду, підписану Туреччиною у 2016 році. З такою заявою виступила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після переговорів із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. В ходе сегодняшних обсуждений мы сфокусировались на областях, в которых можем работать в интересах и ЕС, и Турции. Многие из них указаны в соглашении ЕС-Турция 2016 года, которое остается в силе. Мы обсудили, как применить недостающие части, снова их определить, проанализировать, выработать общее понимание того, чего не хватает и что уже есть, а потом применить недостающие элементы. Ердоган прибув у Брюссель для переговорів із представниками Євросоюзу і НАТО після того, як десятки тисяч мігрантів кинулися до грецького кордону на території Туреччини. Раніше минулого місяця Анкара оголосила, що більше не збирається тримати мігрантів у себе. Наразі в Туреччині перебуває приблизно 3 мільйони 600 тисяч біженців із Сирії. Крім того, країна, відповідно до угоди 2016 року, стримувала тисячі мігрантів з інших країн, зокрема Афганістану і Пакистану. У нас также была возможность обсудить вопросы безопасности в регионе, в частности в Сирии. Мы четко продемонстрировали нашу поддержку всех политических решений, которые вернули бы стабильность. Згідно з угодою 2016 року, ЄС обіцяв переміщати на свою територію тисячі сирійських біженців прямо з турецьких таборів. Він також зобов'язався скасувати візи для мандрівників із Туреччини та прискорити процес вступу країни в ЄС. Однак відносини між двома сторонами погіршилися після недалого перевороту в Туреччині. Брюссель відмовився від низки зобов'язань на тлі того, як Ердоган розправився зі своїми опонентами. Міністр економіки Франції закликав ЄС розробити масштабний і скоординований план дій, щоб підтримати свою економіку на тлі масштабної епідемії коронавірусу. Европа должна доказать свою политическую эффективность. Я ожидаю сильной, масштабной и скоординированной реакции со стороны Европы, которая поможет избежать экономического кризиса после эпидемии. Він також додав, що найближчим часом під час зустрічі з колегами по Єврозоні представить свої пропозиції. История мировой экономики разделится на два этапа – до коронавируса и после. Думаю, наши граждане ждут от нас поддержания независимости и суверенитета, если говорить о стратегических производственно-технологических связях, а также хотят глобализации, когда речь идет о том, чтобы быть более ответственными и организованными. На думку Лемера, темпи зростання економіки Франції в поточному році можуть опуститися нижче за 1%. Раніше прогнозували зростання на рівні 1,3%. До скоординованих заходів закликає і Італія. Німеччина ж уже пообіцяла підтримку своїм компаніям, які постраждали від спалаху. Вместе с европейскими друзьями и, конечно, здесь, в Германии, мы предпримем необходимые меры. Увеличим инвестиции и ускорим планирование, а также окажем индивидуальную помощь пострадавшим компаниям. Загалом в Європі епідемія коронавірусу найбільше торкнулася Італії, Франції, Німеччини, Іспанії, а також Швейцарії, Нідерландів, Швеції, Бельгії і Норвегії. Тим часом у США вперше з часів фінансової кризи 2008 року відбулося 15 хвилин зупинення торгів, аби вгамувати паніку та припинити обвал цін на акції. Автоматичний запобіжник спрацював на біржі після того, як основні індекси впали на понад 7%. Різке падіння курсу спричинило два факти – коронавірус та обвал ціни на нафту у світі. Станом на рано 10 березня вартість сировини марки Brent піднялася до $37 за барель. Раніше вона впала одразу на 30% – до майже $31, що стало найбільшим падінням із 1991 року. На аварійній АЕС «Фукусіма» на північ від Токіо працівники в захисних костюмах прибирають радіоактивний матеріал із пошкоджених реакторів, які розплавилися внаслідок землетрусу і цунамі 9 років тому. Процес займе десятиліття. Однак компанії оператору Tokyo Electric вже скоро потрібно буде вирішити, що робити з відпрацьованою та забрудненою водою, яку зберігають у цистернах біля АЕС. Як кажуть в ТЕПКО, місце для води закінчиться вже до літа 2022 року. АЕС знову привернула загальну увагу у зв'язку з майбутньою Олімпіадою в Токіо. Деякі змагання повинні пройти менш ніж за 60 кілометрів від станції. Тепер усіх турбує питання безпеки, а рибу біля берегів Фукусіми почали перевіряти на радіоактивність. Експерти кажуть, що є два можливі варіанти утилізації води.
Один – злити воду в Тихий океан, оскільки, на думку вчених, вона не становить великої загрози. Друге – залишити її випаровуватися. Рибальська галузь боїться саме першого варіанту розвитку подій. Ситуация в Фукусиме особенная, поскольку репутация префектуры пострадала. Если мы сбросим отработанную воду в океан и примем во внимание только безопасность с научной точки зрения, но не учтем всех других аспектов, то снова нанесем удар по репутации региона. Если отработанную воду слить в океан, то могут начаться негативные и разрушительные слухи, что очень повредит представителям рыбной индустрии, которые проводят инспекции и постепенно наращивают объемы вылова. Естафета олімпійського вогню повинна початися з префектури Фукусима та пройти недалеко від АЕС. Деякі атлети, наприклад, з Південної Кореї, уже заявили, що привезуть власну їжу й апарати для вимірювання рівня радіації.